Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково. Переможемо разом. Юрій Швець, Єрмакові, на кого ви працюєте, говорить розвідник в своєму відео. Цю інформацію поширює волонтерка Леся Поруцька Саковича. Ставитиму питання особисто Єрмакові запитання перше про 95-ту бригаду. Мені надіслали вчора відео бійця, який не приховує свого обличчя, який є бійцем 95-ї десантно-штурмової бригади, який заявляє про те, що з 24 лютого зарплата бійцям бригади не виплачується. Ми не можемо власним коштом Ом, каже боєць підтримувати нашу боєздатність. Йдеться про те, що бійці вже не мають власних грошей на карті. Сім гривень залишилося на карті. Виявляється, вони десь весь цей час своїм коштом ремонтували автомобілі, аби підтримати боєздатність. Це підрив боєздатності, каже боєць після війни. Ми цим фінансових щурів дістанемо кому війна, кому мати рідна СБУ. Перевірте рахунки 95-ї бригади, коли були перераховані кошти для зарплати. Перевірте, чи не розкручуються ці гроші? Повірте, такі випадки були, пане президенте. Зробіть повний аудит у зв'язку з цим. У мене є запитання до Єрмака. Кілька днів тому улюблена телекомпанія Трампа і республіканців News оголосила з посиланням на міністра фінансів США, що в одному з пакетів допомоги Україні закладено півмільярда доларів для зарплат в Україні чи Новникам, але гадаю, зокрема, і бійцям України, а може й насамперед сам бійцям України? І ось тепер виявляється, що грошей ЙОК, повторюю, ця допомога оплачена американськими платниками податків, у тім числі мною. І я маю право поставити це запитання Де деньги, Гізіна. Я хочу дізнатися, чи ці гроші отримано відомством України і яким саме відомством Єрмак не міг пройти повза цю суму півмільярда доларів США, виділених на зарплати. Чи отримано ці гроші, якщо так, де вони перебувають? На яких рахунках? І чому досі не виплачується зарплата бійцям, які перебувають на передовії? Чому не виділяються гроші на ремонт техніки? тощо? що це питання? Номер один где деньги? зіна а іншим бійцям ЗСУ я хочу сказати: ви герої вас довели до ручки. Ви даремно просите через інтернет допомоги в того, від кого ви її не отримаєте. Пишіть сюди. Із цим питанням, якщо йдеться про гроші американських платників податків, якщо треба, я до президента Байдена дійду. У мене як у будь-якого американського платника податків є досить широкі можливості. Перейдемо до. Другого питання я вже розповідав про співпрацю спецслужби США та України, згідно з якою американці з грудня місяця повідомляли відомство Єрмака. В січні для цього приїхала ціла команда на чолі з директором ЦРУ, котра графічно, тобто з картинками, бо було зрозуміло навіть єрмакові, і з мапами детально пояснила, що планує агресор. У зв'язку з цим запитанням мені надсилали свідчення полоненого орка, який розповідає, що 24 лютого його з іншими орками посадили на машину у Криму, і він заснув прокинувся під Каховкою і нічого не потривожило його сну. Питання, як так сталося, що після того, як американці ознайомили вас з усіма планами агресора, детально про напад на Україну, як так сталося, що міні поля між Кримом та рештою території України на північ від Криму були розміновані. Мені кажуть, що розмінування було закінчене в лютому, вже після того як американці розповіли про напад, який готувався, як це вийшло. Єрмак має дати відповідь, адже внаслідок цього ворог захопив майже весь південь України. Який зараз трудом відбивають, як це сталося? Чи це було продумане рішення, яке має певну спрямованість? Навіщо це зроблено? Поставлю загальне питання. Єрмак, ви на кого працюєте? Хочу почути відповідь особисто не від тролів ваших, що морально опустилися, натяк на Арістовіча, а особисто від вас. Я ставлю це питання як американський платник податків, котрий платить гроші, що на них утримується, зокрема, ЦРУ, котра ділиться результатами своєї роботи з вами. І на ці ж гроші оплачується допомога, оплачується зарплата. Зокрема, й ваша. Ви в мене на отримані зараз перебуваєте. Два запитання. Чекаю на відповідь. До зустрічі друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.